Ну що ж, у нас виросла друга хвиля грибів. Правда, нас кілька днів не було вдома, вони трохи отримали холодовий удар, але в загальному виросло непогано. Зараз будемо зрізати їх, важити і робити якісь підсумки. Знімай цей корчик. І цей задній теж знімає? Так, всі знімають 280 грам. Так, 376. Ну, з першої ходки у нас вийшло з першої хвилі 3,5 кілограми. Плюс зараз є 400. Ой, тут і не подвійне. Можна мисочкою було покласти. 994 і тут 400 кіло 400, то вже разом 5 кілограм. З двох хвиль ми поки що зібрали 5 кілограм. Так, ну що ж, зараз будемо їх смажити. Непогано. Я рахую, що це непогано. І сьогодні 23 січня. Ну, десь виходить не 2 тижні, трошки більше. Виходить приблизно 3 тижні між хвилями грибів. От такі корщики. Нам на сім'ю це приблизно на 3 рази вистачить. Так, маємо ми другий урожай з грибного блоку глив. Глив у нас вийшло досить багато. Так, і сьогодні ми будемо з них готувати суп і салат. Салат ви вже бачили, салат є на каналі. Покажу лише результат, а от рецепт приготування супу зараз будемо розбирати більш детально. Для супу нам потрібно приблизно 500 грам очищених грибів. От і займемося їх нарізанням. Наріжемо зразу всі, потім будемо ділити. Так, практично всі інгредієнти у нас готові. Маємо пів кілограма грибочки. Маємо картопельку, моркву, цибулю, бульйончик. Ну що, приступимо до нарізки овочів. Коли всі інгредієнти готові, можна приступати безпосередньо до приготування супу. Так, додаємо 30 грам вершкового масла. Приблизно стільки ж олії. Даємо картоплю.
бачу, вона трошки обсмажилась. Додаємо цибулю. Збільшити об'єм рідини, додамо трошки білого вина, домашнього, сухого. Овочі приготовлені, додаємо грибів. Даємо чайну ложку солі. Куркуми. Солодкого перцю. Чорного перцю. Перемішуємо. Ще хвилин 5 тушимо з спеціями. Овочі у нас готові. Можна додавати бульйон. Бульйон будь-який на ваш смак. Пройшло ще приблизно 15 хвилин, суп практично готовий. Додаємо солі по смаку і зелені. Так як у нас зараз січень місяць, зелень буде заморожена. Кріп, петрушка, свіжа зелена цибуля. І наш грибний супчик готовий. Вирощуйте гриби, готуйте супи. Всім смачного і будьте здорові. І не хворійте ні на які коронавіруси. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І бийте в дзвіночок. Так, сьогодні 5 лютого. І у нас проклюнулась третя хвиля. Тут будуть. Нагадую, що ми вже два рази урожай збирали з цього блоку. Зібрали близько 5 кілограм.
Ну, зараз чекаємо на третю хвилю. Будемо бачити. Продовжує плодоносити.